Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва представив прем'єру вистави «Наше містечко» – найвідомішої одноіменної п'єси американського драматурга Торнтона Уайлдера, за яку він отримав Пуліцерівську премію. Ця драма прикрасила собою початок 49-го театрального сезону. Рік був у нас надто складний. Ну, фактично, якщо вже математично, то у нас було 4 всього вистави на початку сезону, а зараз їх у нас 27. Тобто не все тут однозначно, що не все це прем'єри, але це проведена колективом величезна значна робота. Ну, це от, якщо брати з липня минулого року по сьогоднішній день, то це у нас 9-та прем'єра. Це дуже, ну, на сьогоднішній день це дуже круто, скажімо так. Це серйозна вистава. Вистава про зміст життя, про сенс життя. Вистава інколи, знаєте, така, що як наче дивишся в дзеркало, що відбувається. Складна. От я вже говорив сьогодні, що, мабуть, хтось скаже, ну для чого сьогодні така серйозна вистава? Ну, бачите, скільки глядачів, у кожного свій підхід, у кожного свої думки. Хтось хоче, аби перезавантажити психіку, свою стан нервовий, хоче комедію. Хтось говорить про те, що ну, хіба можна сьогодні показувати комедію. Мабуть, все можна. Все можна. Знову ж таки, бо у кожної людини своє відчуття життя, відчуття проблем. Ми не намагаємось бігати за думкою кожного глядача, але ми її обов'язково враховуємо. Тобто це не саме полювання, не мета полювання за думкою, а це саме аналіз, синтез. Ну от сьогодні показуємо таку серйозну виставу. Дія відбувається у вигаданому маленькому містечку на півночі Нью-Йорка на початку 20-го століття. Розповідь побудована на використанні звичних уявлень про родину на прикладі двох сімей, що живуть у злагоді, виховують дітей, займаються господарством, піклуються один про одного, мріють і закохуються. За буденністю ховається буття. Маленькі події життя людей в нескінченному всесвіті. Вистава дуже має таку історію, тому що цю виставу ми почали репетирувати ще влітку 21-го року. І ми хотіли її випустити саме 21-го року, але сталася пандемія. І після цього ми нормально не змогли працювати, бо у виставі задіяний майже весь склад театру. І коли хтось хворів, звичайно, ми якось не могли робити повноцінні репетиції, і так ми і не змогли до нового року її випустити. І була запланована прем'єра саме на 27 березня, на День театру 22-го року. Але 24 лютого у нас сталася війна, і після цього ми на певний час і виставу цю заморозили. Але історія саме цієї драматургії теж має таку, ну, свої певні обставини. Вона була написана саме напередодні Другої світової війни у 38-му році. Тобто, ну, якось ми не хотіли наврочити, але якось так сталося. Це драма за жанром, ця вистава. І вона дуже проста досить, тому що вона говорить про дуже прості і звичайні речі, як ранок, життя, побут, родину, кохання, весілля і три крапки далі. Тобто вистава говорить про те, що треба цінувати кожну мить життя. І про те, що головне у житті є саме життя. Тобто, мені здається, вона зараз дуже якось буде прочитуватися якось інакше, тому що були одні думки і одні сенси, а зараз, ну, ми знаходимося в той час, коли треба цінувати кожну мить. Ця п'єса пройнята світлом надії. Вона розповідає про найпростіші та найголовніші події людського життя – народження, любов і смерть. Повний зал вчергове доводить, що театральне мистецтво не втрачає своєї популярності в суспільстві. Не часто буваю в театрі, іноді люблю ходити на день народження або на свята. В цей театр я ходжу вже третій раз. Ну, перший раз я ходив із мамою. А другий раз із усім класом. Я хочу побачити якусь цікаву виставу, тому що деякі вистави, коли я ходжу на театр, бувають сумними або злими. Ну, такі вистави. Ну, мені подобається ходити в театр, це прикольно. Так, отакі враження.
відволіктися від буденності, зняти напругу, сповнитися надією на краще. Саме за цим приходять на перегляд чергової вистави, створеної митцями Сумського театру. Взагалі, здається, що буде щось цікаве. Це ж відкриття, я розумію, сезону театру, і буде цікаво подивитися, як грають і молоді актори, тому що тут вже, я знаю, новий склад є, тому дуже цікаво буду подивитися. Цю зворушливу виставу можна порівняти з щепленням від такого сучасного поняття, як депресія. Глядача чекає наше містечко, одне для всіх і для кожного своє. Разом з тим, колектив театру готується до гастролей у Києві. Сумська трупа буде прем'єрити на сцені Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка.